Технолог, експерт в сфері стратегічних комунікацій Денис Богуш з нами на зв'язку. Слава Україні! Приєднуйтесь, Денис. Героям слава, добрий день. Так, я одразу до того, що там тимчасовий гауляйтер Криму Аксьонов, з'явилася інформація, збільшує межі впровадженого раніше надзвичайного стану. Зокрема, йдеться про Джанкойський район, він також тепер надзвичайний, але ми маємо ситуацію зараз і повідомлення знову ж таки про вибухи бавовну в Гвардійському на черговому аеродромі. Загалом, з іншого боку, у нас минула тривога і вже підтверджені є повідомлення про вибухи в Житомирському районі, на Житомирщині. Станом на зараз таку ситуацію маємо. Як ви її прокоментуєте? Ну, перше, можна сказати, що ми сакральну тему Криму, що його неможливо бомбити або неможливо там проводити спеціальні різні операції, ми цю тему пройшли вже. Ми пройшли їх червоні лінії, на які вони сказали, що ай-яй-яй буде, якщо ви там щось там в Криму у новому сезоні. Так-так, просимо. Будь ласка, вибачте. Алло-алло. Так-так, Денисе, чути вас. Так, і ми вже бачимо, що ну, туристичний курорт зірваний. Більше 60% відпочиваючих, там 50-60% вже покинули Крим. І вони вже не планують серпень місяць. Найкращий місяць, які проводять ну, для відпусток, проводити їх в Криму. Тобто, якщо говорити про економіку Крима, то вона працює тільки в липень і серпень. Тобто, два місяці, фактично, це курортний сезон, і всі потім рік живуть з цих грошей. Зараз цього не буде. І Крим, до речі, забирає десь п'яту частину, ну, шосту, п'яту частину всього бюджету Росії. Тобто, ну, от я ну, нещодавно ці цифри шукав. І Крим стає такою дуже незручною, так скажемо, місциною для Росії. Тому Аксьонов і взагалі ну, керівництво Крима, бачачи цю ситуацію, вони розуміють, що зиму і осінь вони війдуть в якомусь дуже поганому стані. По-друге, там же ще багато аеродромів, там ще Пільдєк є, там ще є Севастополь, там є, ну, там Керч є, там дуже багато ще є точок, де зберігаються ці боєприпаси. Угу. І вони вже розуміють, що українці будуть сунути. І реально, от багато знайомих мої кажуть, вони спілкуються з кримчанами, і вони вже там, ну, частина ну, чекають Збройні Сили України, тобто там реальна паніка. Надіюсь, дочекається, і ця паніка буде посилюватися і, в принципі, на всі Росії. Якщо повертатися до північного напрямку і до інших наших сусідів, до Білорусі, от, власне, бачили ми вчора інформацію, що там на аеродромі в Гомельській області накопичилось дуже багато техніки з ракетами і що прогнозують, посилені обстріли, власне, території України, яких ще не було. Ці обстріли можна очікувати на День Незалежності, враховуючи, як Росія любить все прив'язувати до якихось дат? Дивіться, ну, по-перше, ну, дуже класно, що ми так докладно знаємо, що і як зберігається на якому аеродромі в Білорусі. Ну, до речі, ми так же само бачимо, як зберігаються різні боєприпаси на різних аеродромах Російської Федерації. І це хороша тема, тому що в нас якісні снімки, і у нас ну, нормальні або сигарети, або ракети, які туди якимось чином попадають. Це добра історія. Погана історія в тому, що вони дійсно на День Незалежності запланували такий Армагеддон. Так от зараз Збройні Сили України роблять все, щоб цього Армагеддону не відбулося. І єдине, що вони можуть зараз робити, це закидувати наші ракети, ну, нас ракетами. Тому що на лінії фронту у них зараз вже немає переваги, вже дуже панічні настрої. І те, що робить керівництво військове Російської Федерації, воно просто жахає. Тобто просто людей кидають на смерть, на перемолку, ну, я навіть не знаю, як це сказати. Тобто вони реально не шкодують людей. У них вже мало боєприпасів, мало вже, ну, закінчуються вони, ну, страждає логістика, і вони не можуть захопити, ну, навіть там села якісь зараз.
Вони єдине, що можуть, це здалека кидати. Але інша історія тут, що вже льотчики російські, вони вже отримали списки, що Україна знає, хто бомбить українські міста, і що це все буде в суді, в Газі або десь. І вже льотчики розуміють, що це вже не жарти. Тому в Росії зараз складна ситуація військова, так скажемо. З іншого боку, з точки зору, скажімо так, політичної ситуації, Денисе, і тих країн, які яких вважають на Російській Федерації своїми друзями, там Шойгу під час свого брифінгу. У мене є ця інформація. Та, є в тебе ця інформація. Я зачитую. Я можу, Давай, добре. Та, отже, Росія до себе дружніми державами вважає Бурунді, Гвінейську Республіку, Камерун, Малі, Судан, Уганду, Чад, Ефіопію, Південно-Африканську Республіку. Оцініть рівень, Дениса. Ну, ясна річ, це як коли було відео, де Лавров сидить там з вінком цим африканським, то ми там написали, що він не так думав про свою дипломатичну кар'єру, коли поступав в університет. І, ну, він хотів стати дипломатом. Якщо серйозно, то дійсно у Росії маневр з точки зору з друзів дуже маленький. І, але внутрішньому споживачу вони повинні говорити, що в них закордонна активність є велика. І просто змінилися назви країн. Ну, просто це там Чад, ну, Африка, це ж теж країна. От. І країн, ну, до речі, дуже багато в Африці. І тому вони зараз, щоб показати цю міжнародну активність, вони, ну, говорять про африканські республіки. А якщо говорити, що 80% населення Росії в житті своєму взагалі ніколи не були за кордоном, уявіть собі, то їм все одно, їм що Норвегія, що Чад, тобто їм все одно, там, що Америка, що Корея, тобто для них це просто якийсь там в мірі, о, не в мірі животних, а клуб кінопутешественників. От. І тому вони можуть продавати своєму населенню оці всі штуки і говорити, що це нормально, і люди їм якісь вірять. Хоча зараз, я думаю, що вже починають сумніватися. Тому що дуже багато грабів пішло в їх регіони, дуже багато вже розмов. Вони вже починають читати інтернет, альтернативні новини. І вони вже дуже багато знають, і вже вони сумніваються, що вони перемагають. Ще одна тема є у нас для вас, але я думаю, що краще підведеться Христина Чернега до цього відео, тому що вона знайомилася з цією темою, вона от більш розповіла мені про ці ягуари і так далі. Це розслідування, нове розслідування журналістів-розслідувачів з Bihus.info. Принцип «кому війна, кому мати рідна» яскраво в ньому відображений. Йдеться про те, як деякі народні обранці продовжують купувати для себе дороговартісне майно. Маємо фрагмент цього розслідування, давайте послухаємо і подивимось. Реєстри нерухомості закриті. Декларації посадовців закриті. Більше того, вони і не мусять їх подавати через воєнний стан. Але хіба це означає, що у нардепів чи їхніх родичів нічого новенького не з'явилося? Спойлер – ні, не означає. На розі двох вулиць закритого урядового кварталу зустрічаємо ось цю німецьку красуню. Audi Q7. Машина нова, модель 2022 року. Оформлена у травні, на третій місяць повномасштабної війни Росії проти України. Трилітровий двигун, бензин. Дуже сміливо, враховуючи ситуацію та вартість пального. Ціни на такі Audi з мінімальним пробігом на сайті з продажу машин в районі 80 тисяч доларів. На ній до урядового кварталу приїхав Андрій Мотовиловець, народний депутат від «Слуги народу». З минулого листопада – перший зам голови президентської фракції. У 2020-му Мотовиловець був членом Координаційної ради з протидії поширенню COVID-19 при Офісі президента. І саме він супроводжував перший гуманітарний борт з апаратами ШВЛ, ПЦРами та медичним приладдям з Китаю за гроші, зібрані з олігархів. Так-так, колись ковід здавався найстрашнішим, що з нами може статися. Про те, що Мотовиловець катає на новенькій Audi, ще в липні написали на одному з телеграм-каналів. Але нам вдалося зустріти їх разом, так би мовити, наживо.
На жаль, на відео потрапила тільки машина, бо ми, чесно кажучи, не очікували, що з нею вийде депутат, тому запізно включили камеру. На відео депутата не зняли, але запитати про машину не забули. Як з'ясувалося, нова Ауді, на якій їздить нардеп, оформлена на його брата. Я не купував. Вона на моєму браті, який купив її собі і поки дав мені на ній поїздити. Надав до вересня. Замовлення цієї машини відбулося до війни і без участі мене особисто. Тоді ще одна автівка, яка також устигла засвітитися спочатку в мережі, а потім потрапити нам на очі. Ягуар. Машина зупиняється на кілька секунд і з нею виходить жінка. Це депутатка від «Слуги народу» Ольга Василевська-Смаглюк. До парламенту журналістка 1+1, тож неважко здогадатися, чиї інтереси представляла у Раді. Наприклад, вона внесла 1500 правок до антиколомойського законопроєкту, яким хотіли убезпечити Приватбанк від повернення Ігорю Коломойському. Ну, от подивилися, власне, ми це розслідування Дениса Бігуса. Денисе, а пане Денис Богуш з нами на зв'язку. Пане Денисе, ну, будь ласка, прокоментуйте. Я не знаю, як на це реагувати, коли і далі продовжуються ці побрехеньки, що це не моє, це брат мені дав, чи ще якийсь родич покататися. Для чого тобі, депутату, брати кататися на дорогущій машині? Інші депутати теж взяли Ягуар в брата, колишні журналісти відомого всім телеканалу, які зараз у Верховній Раді. Як це збагнути, осягнути під час війни? Ну, складно. Тут же ж не секрет, що частина людей в містах наших живе звичайним життям і взагалі не думає про те, що їх сусіди, знайомі, там, родичі зараз на передку і гинуть, і втрачають здоров'я, там, поранені і так далі. І діти якісь маленькі співають і на байрактари збирають гроші, на амуніцію збирають гроші. Тобто це наша країна і наша влада, яку обрали ті люди, які голосували за цю політичну силу і за цих людей. І тут ясна річ, що тут вже на совісті їх. Я ще мовчу, от ви тут не підняли тему, як закупки зараз цієї техніки відбуваються за кордоном, ну по яким там цінам. Я думаю, що або Бігус, або хтось інший зробить ці дослідження, і чи завищені там ціни, чи звичайні. Тобто там теж, я думаю, Служба безпеки повинна цим зайнятися. Тобто дуже багато таких сигналів виходить про те, що там теж не все так просто. І там шоки не такі великі, не такі маленькі, як від того, що ви побачили Ягуар або Ауді Q7 у депутата. Тобто зараз під час війни проявляється дуже багато людей, і я думаю, що тут повинні робити правоохоронні органи. І інша історія, що це совість, тому що дуже багато волонтерів пішло, і воювати пішли чоловіки, які відчувають, і вони фактично закривають спиною своєю тих людей, які отут роблять такі всі історії. Ну, ще мародьори ж є. Тобто це Україна, наша країна, в якій потрібно все це піднімати, і щоб ми це все чули. От ви правильно зробили, що про це розповідаєте. Тобто, нам потрібно чистити ще. Почули вас, спасибі. Почули вас. Політехнолог Денис Богуш, експерт в сфері стратегічних комунікацій. Такі комунікації з людьми.